До 14 зросла кількість людей, які загинули внаслідок суботнього удару росіян по Харкову. 43 людини поранені. Зараз на місцях прильотів працюють понад 200 рятувальників. Вони досі шукають потерпілих під завалами гіпермаркету. Вирили торгівельний центр, і поліція, і рятувальники шукають рештки людей або хоча б їхні особисті речі. На цю хвилину безвісти зниклими вважаються щонайменше 17 працівників гіпермаркету. Зараз дійшли до середини торгівельного центру. Далі завали, далі розбирають, все розчищають, лопатами розбирають, шукають загиблих. Постаралися вивезти майже всіх, може хтось залишився, але люди, співробітники виводили відвідувачів, деякі загинули у зв'язку з тим, що виводили людей. 17 чоловік, якщо я познаю. 17 не вистачає? Так, не виходить на зв'язку. А точне кількість непонятно. От кількість відвідувачів, яка була в епіцентрі на момент влучання російських авіабомб, навіть приблизно поки що невідома. Поліції вдалося вилучити сервери, які просто дивом вціліли в полум'ї. І зараз за допомогою відео з камер спостережень поліція намагається, слідчі намагаються все ж таки встановити кількість відвідувачів, яка на той момент була в торгівельному центрі. Разом з тим, сюди на місце трагедія приходять десятки харків'ян. Вони шукають своїх рідних та близьких. Для того, щоб пошуки були якнайшвидшими, вони здають зразки ДНК, з ними працюють психологи. Але уявити біль та відчай цих людей, ну от його просто неможливо описати словами. Я ищу маму і сестру. Мой папа успів випасти на ту сторону, не сюди, а туди. Я была в туалете, выходя через минуту был огонь везде. Везде был отец огонь. Обгорел, руки обгорели, голова обгорела. Мне кажется, там было невозможно никому выжить. В 7 утра нашли только паспорт, не знаю, сказали, будут пускать. Неопознанных развезли, информации мало дают по фамилиям. Ездим по больницам, ищем хоть какую-то зацепку, может где-то без сознания, может... У тому, що це черговий терористичний акт росіян проти цивільного населення Харкова, цьому немає жодних сумнівів, адже вони вдарили по епіцентру двома модифікованими керованими бомбами у МПБ Д-30СН, які обладнані GPS-датчиками. Їхня похибка від цілі десь приблизно 10-12 метрів. Тобто ціллю цих виродків був наповнений людьми епіцентр. І от, на жаль, цей російський терор Харкова досі не припиняється, адже в місті лунають... сигнали повітряної тривоги, а це означає, що, можливо, сюди летять російські ракети та авіабомби. І, можливо, заберуть чиєсь життя. Ліля. Дуже дякую тобі, колего. З нами наживо з місця обстрілу росіянами Харкова був наш спеціальний кореспондент Станіслав Кухарчук.